На екологічному ярмарку, що відбувся у Лофт-Млині, організатори презентували інтернет-проєкти на відповідну тематику та розповіли про тренди, тобто сучасні тенденції екологічного споживання. Також облаштували полицю для буккросингу, де можна було залишити прочитану або непотрібну книгу, натомість взявши нову. Гарний івент, присвячений тому, як утилізувати там різний непотріб. Ну, в першу чергу мене зацікавило те, що тут можна утилізувати батарейки. Тим більше в нас були книги і перед Новим роком ми відібрали, які хотіли кудись пристроїти. І ось такий івент, і декілька полок були зайняті книжками. Взяв Карлоса Кастанеду. Зараз з свого досвіду цікаво подивитись ще раз на оці мислення Дона Хуана. Інформацію про цю екоярмарку я побачила на Фейсбуці і прийшла сюди з метою дізнатися, де можна здавати батарейки, лампочки, ну і таке інше, це вторсильйо. Я насправді сортую біологічні окремо ці і все остальне, папір, метал, от тільки не знаю, куди його дівати, пластик. Багато людей сьогодні вже цим цікавляться, але не знають, як це робити. У нашій майстерні до нас можна принести чистий посортований пластик, більш розширений, ніж у місті Запоріжжя. Це може бути пляшка ПЕТ, HDPE, поліпропілен, це у трикутничку 5, та ЛДПЕ, це четвірочка. Ці всі види пластику ми приймаємо. І також потім експериментуємо з ними, робимо товари з переробленого пластику. Це можуть бути як підставки під телефон, годинники. Ми представляємо наші екотовари та також продукцію нашого проєкту «Пластікон» з переробленого пластику. Так як зараз вийшов вже закон про обмеження використання пластикових та поліетиленових пакетів, ми пропонуємо такі заміна. Тобто це фруктовки, сіточки або плащівки, мішечки, які можуть використовуватися для більш брудних продуктів, такі як картопля, морква, бурячок. За словами Олександри Соловей, важать такі мішечки 15-20 грамів, коштують 35-45 гривень. Ми вирішили такий гібридний зробити захід, де ми сформували декілька локацій для гостей. Локації ці допомагають ознайомитися, отримати якісь знання і, власне, спробувати, наприклад, сортування сміття, сортування речей і передачу на повторне використання. Також у нас є локація екошопінгу, де можна придбати певні екотовари. Також у нас є локація проєкту інженерно-ігрової школи UAIRTEST, де можна ознайомитись з можливостями та перспективами таких діджитал-проєктів в екологічному напрямку. За підрахунками Суспільного, екоярмарок відвідало 30 людей. Під час заходу зібрали 5 кілограмів пластику та 1,5 кілограми батарейок. Олена Черкун, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.